Зустрічати новорічні свята Юлія цьогоріч вирішила під штучною ялинкою. За півтораметрову зелену красуню віддала майже 900 гривень. Ми ні за що ялинки срубують в такому кількості, і потім вони просто валяються. Ми краще іскусственну візьмемо, на кілька років хватить. Ірина теж дбає про довкілля, тож прицінюється до ялинок у горщиках. За дроваччик дуже надати, ну, це вже дрова, розумієте? Мало того, що голая лісополоса залишилась, і за дрова чоловік дасть ці 500 гривень. Посмотрите, які симпатичні, по 500, та же ціна. Ну, а лет скільки вона буде у мене? Тобто, скільки я зекономлю, там ж буде стояти 25 літ. І дерево вціліє, і в домі пахнутиме хвоєю. Та й ціна демократична – від 100 до 250 гривень. Денис пропонує ялинку з гілочок закарпатської смереки. Когда в тепло приносите, она как-то распушается. То есть она не такая будет. Красивая будет. Ну и пахнет. Ну и где из всего, что у нее хорошее, она вместе стоит. То есть не сыпется ничего. 150, 180. И дальше пошло бы, ну, 200, 250. Ну, от размера зависит. Ці ялинки теж приїхали з Західної України. На кожну з них є чіп і необхідні документи, запевняє продавець. Чіп є. Ми зараз в даний момент не зацепили, тому що ми збираємо ночі в склад, за це вони ламаються. А якщо от треба, допустимо, ми продали, одразу відклеюємо. На ринках Маріуполя новорічні красуні теж на будь-який смак. Штучні ялинки коштують від 70 до 1200 гривень. Великий вибір і натуральних сосен. Анатолій і сім'єю віддають перевагу саме їм. Його доньці Вероніці сподобалася ось ця. Її, коли купимо, її поставимо рядышком і настають ночі, там принесуть під неї подарки. За таке дерево правлять 250 гривень. Сосна краще за ялинку, вважає Анатолій, адже обсипається значно пізніше. Після старого Нового року ще стоїть, можна навіть сказати, до кінця января, може навіть простоїть. Там, як вийде. Сосни продаються від 1,5 метра за вишки. Зараз вони коштують від 200 до 700 гривень. Проте ближче до Нового року подешевшають. Относительно 20% от собівартості ялинки. Точніше, от собівартості ялинки. Об'їжджаємо молоді насадження, хвойні насадження, так як під Новий рік не виключені вирубки, як для домашніх цілей, так і для продажі. Найдорожче може обійтися новорічне дерево тим, хто вирішить зекономити на його покупці та самостійно зрубати, кажуть спеціалісти лісового патруля. Штраф буде приблизно 1020 гривень, плюс відшкодування збитку, це буде близько 300 гривень. То ялинка вийде 1300 гривень. Також ця ялинка буде конфіскована, та все одно правопорушник не скористується нею саме на Новий рік. Тому проще купити її легально. До того ж, у лісгоспах Донеччини вона коштує від 80 до 150 гривень. Марія Сергієва, Анна Слюсарева, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».